Що не забулося? Пусто велю не летить далеко. Ще далі. Ще назад крок. Добре. Крок вперед. Так. Ну що? Ні. Чекайте, нас справедливе весілля. Знаєте? Я знаю, що кожна з тих красунь, яка стоїть за моєю спиною, мріє зловити цей вель. Але, ну, як годиться, як я вже трохи проінформований, серце однієї з цих красунь, яка стоїть за мною, так само вже є хвилююче, б'ється в іншому ритмі, з іншою частотою. Це є сестричка нашої Марічки. І було б справедливо, якби ми сьогодні його просто не кидали. Є така миттєвість, коли сестричка передає сестрості вель. Давайте облаштуємо. Просто підтримаємо. І сьогодні є мега справедливо, коли вель отримає рідна сестричка, яка так само, дівчатка, не ображайтеся, але є така традиція у народі. Вона прийшла, якщо я не помиляюсь, десь з волинських країв, можливо, з Тернопільщини. Зараз не буду пригадувати, але сьогодні ми відбулася, коли сестричка отримала естафету. Давайте ще раз обласкаємо цей момент, підтримуємо. Та я знаю. Ви що думаєте? Я ж кажу поінформований, що серце б'ється з іншою частотою. Отже, я хотів би, щоб прохана половинка підійшла сюди. Будь ласка, молодий чоловіче, підходьте. Щиро всією весільною громадою. Хто попаде на ваше весільне свято, вітаємо. Хто не попаде, долучається до того у вашому житті. Так само великої події, яка відбудеться буквально недалеко, не за горами. Давайте обласкаємо, просто привітаємо цих молодих людей і скажемо гірко їм! Гірко! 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 Цьомки! Гірко! Цьомки! Гірко! Гірко! Ви знаєте, пані та панове, я чомусь впевнений, що сьогодні ви підете, а на наступний тиждень буде якийсь, можливо, так само ведучий, а батько візьме, скаже, а я знаю нове слово, цьом.